Ви знаєте, от коли приходиш на стадіон, коли бачиш цих дітей, коли бачиш, як всі рухаються, так, цю руханку, і чуть візьмеш, хоч декілька хвилин візьмеш участь цій руханці, появляється зовсім інший настрій. Говорять, в здоровому тілі здоровий дух. А я б так сказав, в здоровій академії, в здоровому університеті, здорові студенти. Точно такий, як ми отримуємо з Льостровської академії, неможливий без сильного духу, а сильний дух неможливий без сильного тіла. І тут ми загартовуємо наше тіло. Я думаю, що це повинна бути наша щоденна звичка. І я намагатимусь після цього ще більше займатися спортом і кожного ранку робити якусь руханку чи навіть зарядку. Ми підтримуємо своє здоров'я і, як казав наш ректор, рух – це життя.